Всім привіт! Сьогодні мені прийшли марки від Укрпошти по ексклюзивному абонементу. Це четвертий випуск за 2024 рік. Тут у нас знову конверт з псом-патроном. А в ньому набір з серії міста-героїв «Охтирка». Це у нас листівка з маркою і погашена штампом першого дня. Вартість такої листівки склала 40 гривень. На оберті нічого незвичного. Це у нас конверт першого дня з маркою та погашений штампом першого дня «Охтирка», Сумська область. Вартість такого КПД 40 гривень. Далі ще один КПД з київським штампом. Вартість також 40 гривень. І останній у нас аркуш з шести марок міста-героїв «Охтирка». Основне зображення марок та листівок – це будівля Охтирської міської ради, яка була зруйнована внаслідок обстрілів. Також ліворуч на аркуші марок та на конвертах розміщено композицію з піднятих вгору кулаків, як символ стійкості, мужності та героїзму громадян, які захищали місто від окупантів. Ще раз покажу в порівнянні штампи. Ліворуч – київський, праворуч – Охтирка, Сумська область. Ось такий цікавий набір. Схоже, буде повна серія, як і з монетами міста-героїв. Чекаємо наступні. Вже анонсовано вихід наступних марок, присвячених Чернігівщині. Треба буде зібрати їх усі. На цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.